Магнітні бурі – це реакція нашої планети на спалахи на Сонці. Вони можуть тривати від кількох годин до кількох діб. Їхній негативний вплив на стан свого здоров'я часто відчуває пан Олег. У мене часто болить голова, тому що я мало сплю, але якось особливо сильно стало боліти. Я спочатку випив цитрамон, звичайно допомагаю, не пройшло. Потім думаю, що це не так. Потім думаю, можливо, це щось зв'язане з чимось ізвні, знаєте, якби. Заліз в інтернет, почитав магнітна буря. Жодна таблетка Олегу не допомогла, тож чоловіку довелося просто перетерпіти біль. Та окрім головного болю, під час магнітних бур у людей може підвищуватися артеріальний тиск, з'явитися мігрень, сильна втомлюваність чи роздратованість. Основний вплив при зміні магнітного поля або різкої температури стосується серцево-судинної і центральної нервової системи. Тобто підвищення або зниження артеріального тиску, серцебиття, тахікардія або брадікардія, головний біль, запаморочення, мількання мушок перед очима – це абсолютно індивідуально. Деякі дослідники впевнені, що під час магнітних бур збільшується кількість нещасних випадків або аварій на дорогах. Це відбувається тому, що наше серце і вся наша нервова система – це і є плазмові, плазменні процеси, розумієте? І коли магнітні поля змінюються, то вони впливають саме на біоструми, розумієте, і на їх тонкі процеси, зв'язані з мисленням. У серпні на Україну очікують 4 магнітні бурі. Перша вже відбулась – 10 серпня. 13-14 очікується наступна. Найсильніша магнітна буря відбудеться 21-22 серпня, 29-го – середньої тяжкості. Від магнітних бур найбільше страждають діти та люди літнього віку, розповідає лікар Віктор Сидоренко. У період їхньої дії кількість звернень до кардіологів, невропатологів та терапевтів збільшується. Утім, відчути вплив сонця на нашу планету може кожен. Якщо ви розумієте, що піддаєтеся впливу магнітних бур, прислухайтеся до порад лікаря. Із загальних порад можна сказати, якщо у вас є можливість не займатися активною роботою, відпочити, виспатись і повноцінно поїсти і попити водички в такі дні – це ідеально. Але враховуючи те, що ми повинні працювати, ми повинні займатися якоюсь громадською діяльністю, якщо у вас є супутня патологія, обов'язково повинні порадитись своїм сімейним лікарем, який скаже, можливо, вам треба трошечки підвищити дозу тих ліків, які ви приймаєте хронічно, або трошечки зменшити їх. Метеозалежним людям краще не виходити на вулицю під час піку сонячної активності. А ще варто мінімізувати стрес. Також спеціалісти рекомендують відкласти важливі справи на потім, добре виспатись і відмовитися від шкідливих звичок.